Олег Деркач, директор регіонального ландшафтного парку «Тигульський», автор понад 60 наукових праць, координатор та керівник низки екологічних проєктів. У 2010 році отримав звання «Заслужений природоохоронець України». Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що до нас завітали. І сьогодні ви принесли нам, по-перше, такі гарні календарики. Я так розумію, фотографували ви особисто. І, наскільки я знаю, ви дуже полюбляєте взагалі фотографувати. Оці саме зображення, це в дикій природі зроблено чи штучно вирізано? Власне, це на схилах Тилигульського лиману зроблені фотографії. Якраз в цей період ми спостерігаємо масове цвітіння первоцвітів, провісників весни. Я хотів би глядачів привітати з першим днем весни. І якраз дуже така актуальна тема – це первоцвіти. Збірна назва рослин, їх надзвичайно багато видів. Вони представляють різні родини, це і ліліні, і амарилісові, і півникові, і жовтецеві, і барбарисові. Насправді їх багато, але в народі називають первоцвітами, інколи підсніжниками. Чому? Тому що вони першими з'являються з-під снігу, якщо є сніг. Так, от у минулому році, наприклад, до кінця березня сніг був і морози, так? Ну, в нас всі кольорові квіти – це у нас фіалки, а всі білі – підсніжники. Так, і от… Крім того, що вони різноманітні, представляють різні родини, вони надзвичайно яскраві, бувають не тільки білих кольорів, а й рожевих, фіолетові, жовті кольори. І, звичайно, що вони дуже вигідно виділяються на такому, знаєте, похмурому, жовтому солом'яному тлі минулорічної трави. Або в лісі їх дуже помітно, оскільки ще листя не розпустилося. І первоцвіти завжди досить помітні. І от ці яскраві барви, ця палітра весняна первоцвітів, вона якраз для чого? Для того, щоб привабити увагу, щоб привернути увагу комах, які їх запилюють. Тому вони надзвичайно привабливі, яскраві. І, звичайно, це привертає увагу людей, які їх зривають на букети, які викопують, які нищать. І от як не дивно, що А потім самі скажемо, що чому ж у нас немає, чому ж у нас так мало. Більшість первоцвітів опинилось під загрозою зникнення. Зараз вони перебувають під охороною держави, занесені в Червону книгу, є певні штрафи, накладаються на тих, хто збагачується на продажу первоцвітів. Крім того, за кожну рослину є певні стягнення за знищення, незаконне добування цих рослин. А чому вони зникають? Тут причин дуже багато. З одного боку, місць зростання або середовище їх існування стає з кожним роком все менше і менше. Далі, вони першими з'являються дуже рано весною, коли ще морози, дуже суровий клімат. І не завжди їм вдається, скажімо, зацвіти вчасно, дати насіння, відтворити, як кажуть, потомство. Ну і далі, приваблюють увагу, їх зривають, їх викопують. І тому вони з кожним роком, чисельність їх стає меншою і меншою. Чи є якісь первоцвіти, які ростуть лише от у нас на півдні України? Звичайно, таких первоцвітів багато. Я лише пропустив те, що хотів сказати, що у всі ці рослини об'єднує така одна властивість, що життєвий цикл розвитку їх дуже короткий. Вони з'являються весною на буквально декілька неділь, а потім у період літнього спокою і зимового вони зберігаються у вигляді цибулин, бульб, кореневищ і все. Тобто ми їх не бачимо, ми бачимо тільки весною. Звісно, що є дуже багато таких рідкісних рослин, які за межами Причорномор'я у нас в Україні і невідомі, ну, хоча поруч можуть зростати там сусідні Туреччині чи Румунії. От одним із таких яскравим представником весняної флори є підсніжник Львезе або Грецький. Дуже дивно, як він потрапив. Нам взагалі в Україні три види підсніжника. В Поліссі та в Карпатах, ну, тобто на півночі України,
ми маємо білосніжний підсніжник, так, або звичайний, в Криму склачити, і ось на схилах наших причорноморських лиманів, а якщо точніше, то на схилах Тилгуйського лиману, зростає підсніжник грецький або львеза, надзвичайно декоративний вид, і дуже загадково, як він взагалі потрапив, тому що ще він поширений на островах Егейського моря, в Греції, і ось тут у нас. Ну, навіть є така версія, що греки завезли з собою, коли колонізували наш край, а Тилгуйський лиман і інші були морськими гаванями, такими затоками, вони принесли кусочок природи Греції і завезли нам цей підсніжник. Крім того, дуже цікавим представником флори, який не тільки от лише на півдні, а він, знаєте, в вузькій смузі, він далеко від моря невідомий. Тобто вузькі берегові лінії по берегових обривах, наприклад, Дніпробузького лиману, Тилгуйського лиману, Куяльницького, Хаджибейського. Це такий вид, який називається пізніцвіт анкарський. Рослина, яка першою зацвітає у нас на півдні України, і це, як правило, друга половина лютого. Перша рослина, яка зацвітає. Не досить вдала, не дуже вдала назва пізніцвіт, але щоб, чому так, щоб зрозуміти, більшість видів зацвітають восени. А от анкарський, який з Анкари, біля Анкари він росте в, ну, також відоме місце зростання, він у нас з'являється весною і першим в лютому. Пізніше вже ми спостерігаємо тут на сьогоднішній день, ми спостерігаємо цвітіння шафранів, цвітіння підсніжників, ще пізніше з'являються проліски в наших лісових масивах. Далі поруч з проліскою цвіте оставник одеський, дуже декоративна рослина із родини барбарисових. Тобто це такі, як хто знає, кущі барбарису, багато декоративних, але це трав'яниста невеличка рослина з такою бульбою під землею і надзвичайно декоративна. Вона цвіте трошки пізніше, ну і фактично завершує цю весняну корону цвітіння. Це горицвіти, горицвіт весняний і сонлучний, ще ми просто називаємо сонтривою. Первосвіти можна вирощувати вдома? От, зокрема, я знаю, так, підсніжники я бачила в палісадниках, а от є, я так розумію, от в даному випадку примула? Звичайно. В даному випадку, оскільки ми говорили, що це в основному рідкісні та зникаючі види, то екологічні організації проголошують такі, знаєте, коли проводять свої акції, вони проголошують 4 «не». Не зривай і викопуй, не продавай, не купуй і не даруй. Ну, ніби, знаєте, от особливо не даруй, якось такий дисонанс викликає, да? Як це не дарувати квіти, весною особливо. Але, бачите, у нас багато ще альтернатив є. Тобто, з одного боку, можна... Просто потрібно вміти правильно їх збирати, ці квіти? Вирощувати, дивіться, по-перше, можна вирощувати в присадибних ділянках, так? На клумбах, далі, в горщиках, в вазах. Вони прекрасно, особливо от в Голландії розвинута ця культура дрібноцибулинних цих рослин, вони вирощують в горщиках, так? Пройдують в горщиках, і коли вони відцвітають, потім їх просто пересаджують на садибні ділянки. А вони весною знову повторно з'являються. Чому їх легко вирощувати? Тому що ми їх отримуємо не з насіння, а з такого рослинного матеріалу, з цибулин, бульб. І з цибулин дуже легко вирощувати рослини, так? Цибулини розділяються з часом, легко розмножувати. І ці рослини, які ми називаємо ефемероїдами, тобто ці цибулинні і бульбоносні рослини, які мають короткий період. Ну, за ними також свій догляд потрібно, так? Звичайно. Саме головне, бачите, для ранньовесняних рослин важливо багато вологи. Якщо ви висадили їх в місце, де, наприклад, весною вологи, вологи не замочити. Наприклад, багато, а влітку, ви ж знаєте, що влітку в нас інколи місяцями немає дощу, земля просихає і просто ці цибулини і бульби, вони просихають вщент, так, і вони там не тримаються. Тому навіть в природних умовах, знаєте, первоцвіти, як правило, їх багато там, де
виходять джерела води, де верховодка виходить, де постійно зволожена, де постійно зволожений ґрунт. Тому потрібно, вони люблять багаті ґрунти, вони люблять вологі ґрунти. І частина, треба розуміти, ранньовесняних рослин, вони лісові, тобто люблять затінення, так? А частина степові, наприклад, шафрани, горецвіти, сонтрава. Це степові рослини, а проліска, підсніжник, каставник одеський – це лісові рослинки. Ну і тому, звичайно, прохання до всіх, що краща альтернатива – це вирощувати у себе в садах, в горщиках і дарувати ці прекрасні квіти, не зривати в дикій природі. Тим паче, незважаючи на те, що вони розцвітають не такий довгий час, так, не так довго нас милують, мабуть, тим самим вони є і прекрасні, є своя родзиночка. Ти чекаєш ту квіточку, коли вона з'явиться, от вона з'явилася. Давайте будемо, не будемо зривати, не будемо дарувати, не будемо купувати. Можливо, цим ми і будемо спонукати так само наперед не заготовлювати, правильно? Не буде попиту, не буде пропозиції. Це, по-перше, протирічить нашому чинному законодавству, тобто це просто не можна робити з точки зору законодавства. Є штрафи, адміністративний кодекс вимагає там оштрафувати цих людей і таке інше. Тому що не доводити до таких випадків, краще вирощувати в себе вдома. Будете і ви задоволені, і взагалі квіточкам приємно. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за запрошення. Нагадую, обов'язково намагайтеся створити таку красу у себе вдома. І якщо, ну, взагалі, мабуть, приємніше їх фотографувати. У кожного зараз є можливість. Фотографуйтесь такими квітами, і вони завжди будуть вас радувати протягом всього року.